будівель і споруд з середнім класом наслідків СС2 відносяться всі об'єкти, на яких постійно перебувають від 50 до 400 людей, періодично перебувають від 100 до 1000 людей. Замовнику будівництва необхідно оформити право власності або користування земельною ділянкою, що підлягає забудові, або укласти договір суперфіції департаментом архітектури та містобудування Одеської міської ради. На замовлення забудовника видаються вихідні дані для проєктування, містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки. Лише на підставі вихідних даних на проєктування та у відповідності до завдання на проєктування, затвердженого замовником, проєктна організація розробляє проєкт будівництва об'єкту з обов'язковим розрахунком його класа наслідків. До затвердження розробленого проєкту будівництва проводиться його обов'язкова експертиза. Експертиза є завершальним етапом розроблення проєкту будівництва. Розроблений проєкт затверджується замовником. Після цього замовник звертається до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради з заявою про видачу дозволу, до якої додає копію документа, що посвідчує право власності чи користування земельною ділянкою, або копію договору суперфіції, копію розпорядчого документа щодо комплексної реконструкції кварталів, мікрорайонів, застарілого житлового фонду. В разі здійснення комплексної реконструкції кварталів, мікрорайонів, застарілого житлового фонду на замовлення органів державної влади чи органів місцевого самоврядування на відповідних землях державної чи комунальної власності замість копії документа, що посвідчує право власності чи користування земельною ділянкою. Проєктну документацію на будівництво розроблене та затверджено в установленому законодавством порядку копію документа, що посвідчує право власності на будинок чи споруду, або згоду його власника, засвідчена в установленому законодавством порядку на проведення будівельних робіт в разі здійснення реконструкції, реставрації, капітального ремонту. Копії документів про призначення осіб, відповідальних за виконання будівельних робіт, та осіб, які здійснюють авторський і технічний нагляд, інформацію про ліцензію, що дає право на виконання будівельних робіт, та кваліфікаційні сертифікати. Результати оцінки впливу на довкілля у випадках, визначених Законом України про оцінку впливу на довкілля. Управління розглядає заяву і подані документи протягом 10 днів та видає дозвіл. Лише в разі неподання документів, необхідних для прийняття рішень про видачу такого дозволу, невідповідності поданих документів вимогам законодавства та виявлення недостовірних відомостей у поданих документах, управління відмовляє у видачі дозволу. Після завершення будівництва об'єкта замовник подає до управління заяву про прийняття в експлуатацію об'єкта та видачу сертифіката з додатком акта готовності об'єкта до експлуатації. Управління протягом 10 робочих днів зобов'язане видати сертифікат або відмовити в його видачі. Управління відмовляє в разі неподання документів, виявлення недостовірних відомостей, невідповідності об'єкта проєктній документації або вимогам ТПН. Після видачі управлінням відповідного сертифіката об'єкт, закінчений будівництвом, вважається прийнятим в експлуатацію.